Вітання! Я Катерина Супрун. Сьогодні 23 березня і Мілітарний доповідає про бронебійні підкаліберні боєприпаси, які отримує Україна. Їх Велика Британія передасть разом з ротою танків «Челенджер-2». Це боєприпаси зі збідненим ураном, що само собою збудило Росію, а Лукашенко навіть анонсував передачу Білорусі ядерних боєприпасів і пригрозив всій планеті розправою. Как только эти боеприпасы взорвутся на позициях войск России, вы увидите, ответ будет страшный. Для всей планеты уроком будет. Та є нюанс, який треба уточнити. Бронебійні підкаліберні боєприпаси не вибухають. В них навіть немає вибухової речовини. Під дією кинетичної енергії снаряд пробиває броню об'єкта, наприклад, танка. В цей час виділяється велика кількість енергії, через що і може початися пожежа. А сам снаряд проникає у заброньову частину і завдає шкоди екіпажу, агрегатам, а може уразити боєкомплект, якщо пощастить. Тож тут абсолютно логічним є коментар прес-секретаря Національної ради безпеки США Джона Кірбі стосовно побоювань Росії. The Russians are very concerned about their tanks staying fully operational. They can just take them across the border back into Russia and take them out of Ukraine. They don't belong there in the first place. That would be my recommendation if they're concerned about threats to their tanks. А тепер про збіднений уран. Він утворюється у процесі збагачення урану. Уран-238 – це стабільний ізотоп, який залишається як побічний продукт збагачення. Він менш радіоактивний навіть за уранову руду. Це дуже щільний метал, його щільність вища за свинець і трохи менша за вольфрам. Але збіднений уран дешевший вольфрама і його багато. Саме тому його використовують для комбінованої броні та підкаліберних боєприпасів. Боєприпаси зі збідненим ураном використовували у 90-х під час війни у Перській затоці, у 2003 році в Іракській війні та під час повітряної операції НАТО в Югославії у 1999 році. Офіційно підтвердили використання таких боєприпасів США та Велика Британія. Також боєприпаси зі збідненим ураном має Росія. А от вам матеріал російських медіа за 2018 рік, де вони самі кажуть про те, що мають такі боєприпаси і наявність їх не суперечить міжнародним домовленостям. Та якщо вже гратися в цю гру, то всі відповіді на питання про збіднений уран є на сайті МАГАТЕ. Тож загальний науковий та медичний консенсус полягає в тому, що у випадках потрапляння збідненого урану в організм він в першу чергу стане проблемою хімічної токсикології, а не радіології. Немає доказів того, що природній уран або збіднений уран є канцерогеном. Це стосується навіть раку легенів у випадку вдихання урану. Основна потенційна небезпека, пов'язана з боєприпасами зі збідненим ураном, це вдихання аерозолів, які утворюються, коли боєприпаси вражають броньовану ціль. Таким чином, люди, які можуть отримати найвищі дози від боєприпасів зі збідненим ураном, перебуватимуть поблизу цілі під час удару, або це ті, хто вивчає танк, уражений таким боєприпасом. Потенційний шлях зараження для тих, хто відвідує або проживає в районах, де застосовувалися боєприпаси, це вдихання частинок, які осіли в ґрунті та підняті вітром, але їхній відсоток дуже маленький. Ще одна рекомендація МАГАТЕ є для тих, хто застосовує боєприпаси. Мало ймовірно, що тривалий контакт з боєприпасами може призвести до опіків шкіри або будь-якого іншого гострого радіаційного впливу, тож рекомендують використовувати захисний одяг, а саме рукавички. Тож країна, яка з танку розстрілювала найбільшу в Європі атомну електростанцію та досі шантажує нею весь світ, мала би мовчати про радіаційне забруднення через збіднений уран. А також мала би зайнятися своєю освітою, це як мінімум. А як максимум мала би дослухатися до Джона Кірбі і забрати свої танки з України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Побачимось в наступному відео.